Астрологічний прогноз на 18 жовтня. Овен. Сьогодні всі перешкоди будуть долатись тільки наполегливістю і завзятістю. Жінок овнів чекає цікава зустріч. Новий роман або відновлення старих відносин. Чоловікам овнам нагадають про себе борги або невирішені проблеми останніх днів. Тілець. Ймовірно, будуть фінансові втрати. Це може бути пов'язано з купівлею, ремонтом або поверненням боргів. Не забувайте, що відмова в останній момент від взятих зобов'язань може завдати непоправної шкоди вашій репутації. Зведіть до мінімуму свої домашні обов'язки. Розберіться в своїх почуттях, думках і вчинках. Близнюки. Ймовірно, дрібні побутові та службові клопоти внесуть суєту і безладдя в сферу професійної діяльності. Постарайтеся уникати обіцянок, клятв і непотрібних розмов, тому що зараз вони ні до чого, крім взаємного роздратування, не приведуть. У відносинах з домочадцями назріває конфліктна ситуація. Однак зірки рекомендують проявляти твердість у відстоюванні своєї думки. Рак. Цей день повинен бути присвячений самооцінці. Зведіть до мінімуму свої обов'язки. У той же час не втрачайте можливості змінити на краще своє особисте життя. А така можливість повинна з'явитися. Використовуйте чарівність у своїх інтересах. Це допоможе налагодити обстановку на роботі. Лев. Сприятливий час для комерційних угод, покупок. Прекрасний день для любові і романтичних зустрічей. Не виключено виникнення нового роману або відновлення старих відносин. Діва. Сьогодні вам вдасться самореалізуватися. Перед вами відкриті широкі простори для вільної творчості і самовираження. Сприятливий день для покупок, укладання договорів, угод. Відносини між вами і оточуючими будуть хорошими і теплими. Терези. День несприятливий для покупок, прийняття важливих рішень і серйозних зобов'язань. Можливо, погіршення матеріального становища. Бажано проявити ощадливість. Домашні клопоти можуть змінити настрій на гірше. Але не намагайтеся перекласти тягар зі своїх плечей. Постарайтеся вирішити всі проблеми самі. Скорпіон. День може різко змінити ваше життя. Варто зважитися на романтичні пригоди. Ви ніколи не будете шкодувати про це, тому що поруч з вами буде надійна людина. В результаті ви відчуєте себе значно краще і фізично, і морально. Стрілець. День пов'язаний з перетворенням космічних енергій. Зайва легковажність або навпаки, невиправдана практичність може привести до негативного ставлення з боку оточуючих людей. У ситуації, що склалася, постарайтеся все-таки вибирати слова і вирази, навіть якщо вони випереджають ваші думки. День присвятіть спокійному сімейному відпочинку, читанню або улюбленому захопленню, яким би дивним воно не здавалося вашим друзям. Козиріг. Сьогодні всі перешкоди долатимуться завзятістю, заснованою на інтуїції і всебічній оцінці подій. Темпераментність і емоційність приведуть до перспективних змін у відносинах з давнім партнером. Водолій. День символізує очищення думок, підключення до джерел енергії. Рекомендується зосередитись на своїх думках, проаналізувати свої вчинки і стремління. Не виключено повернення до старих проєктів, які принесуть вигоду. Риби. Цей день присвятіть профілактичним заходам. Ймовірно, що незабаром у вас з'явиться сильний конкурент і недоброзичливець. Постарайтеся не підтримувати порожніх розмов і суперечок. Щоб уникнути серйозних захворювань, займайтеся зміцненням духу і тіла. Це був астрологічний прогноз на 18 жовтня.